Українські народні традиції відзначення Різдва Христового у Миколаєві пригадали під час фестивалю колядок. В такому форматі цей захід відбувся в нашому місті вперше. Застеляємо столи килимами, хай лунає свято колядами, ми ж Господні діти, будемо радіти. Фестиваль колядок було проведено в центрі міста поблизу Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Ініціаторами дійства виступили учасники недільної школи цього храму. Стоячи вже на такому відходному порозі святкування Різдва Христового, колективом недільної школи Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері було організовано певне дійство, яке за собою веде мету ознайомити людей з святкуванням українських традицій колядників. Організатори зазначили, що така ідея не нова. Захід має сприяти відродженню українських національних традицій відзначення Різдва Христового в українських сім'ях. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Фестиваль поки що зібрав небагато учасників. Серед них оркестр Миколаївського полку Національної гвардії України, вихованці недільної школи, творчі колективи Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Різдвяні свята – це, мабуть, найтепліші і найчарівніші свята, яких потрібно завжди святкувати, вітати наших гостей. Миколаїв – це чарівне славетне місто, і ми не могли просто не прийти і не привітати наших шановних жителів. Глядачам захід також став до вподоби. Вони радо підспівували учасникам фестивалю. Разом пригадали українські колядки і традиції Різдва. Це перший фестиваль колядок. Я дуже сподіваюся, що ця традиція буде така вже вічна в нашому місті. Ми зібралися для того, щоб послухати наші гарні пісні. Колядки, старовинні. Дуже гарний фестиваль. Ми почули дуже багато наших і сучасних, і тутешніх ще наших предків колядок. Дуже сподобалось. Колядниці. Гарна з медом паляниця, а без меду не така. Дядьку п'ятака. Організатори запевнили, що планують проводити фестиваль щорічно і розширити його масштаби. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.